криворізька хокеїстка на ісландському льоду. 17-річна Ангеліна Мейфельд, вихованка ДЮ США номер 1, увійшла до національної збірної України з хокею і шайбою. Зараз дівчина захищає честь Кривого Рогу та України в ісландському місті Акурейрі. Дівчина стала на лід першої спортивної школи цьогоріч улітку. Була задумка така, що її заявлять за мужську команду, можна грати дівчинкам. Дуже настирна дівчинка, дуже цільоустремлена, огромне бажання у неї, вона хоче бути тренером, вона хоче поступити в київський інфіз. Старання криворіжанки помітили столичні тренери. Підготовці до чемпіонату в Ісландії передували кілька ігор за столичні клуби. Дніпро та Харків хотіли перехопити талановиту хокеїстку. Тренер Ангеліни Олександр Пойда оцінює успіх вихованки як прорив у криворізькому хокеї. Трудно було б представити 5 років назад, що дівчинка попаде в збірну України. Вот, буде захищати, да, честь міста. Я таких ще не бачив, чесно говоря. Великолепне катання, великолепна посадка хокейна. Наразі дівчина в складі збірної на чемпіонаті серед жінок дивізіон 2 група Б. Українки стартували двома поразками. Матчі з Туреччиною та Хорватією вже в минулому. Змагання на льоду принесли хокеїсткам 2 очки з 6 можливих. Попереду в землячок матчі із суперницями з Нової Зеландії, Австралії та Ісландії. Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день спорту.